від аграрії, великому та постійному сонцю радіють власники та споживачі альтернативної енергетики. Не бракує сонячних днів на Запоріжжі. Тут, окрім вітрової, в загальну мережу країни дає енергію ще не відкрита сонячна електростанція потужністю в 50 МВт. Після запуску другої черги станція стане найпотужнішою сонячною електростанцією в Україні, розповідає Денис Розенков. Ці панелі вже забезпечують електроенергією приблизно 125 тисяч на містечко. Полею площею 96 гектарів запрацювали цього року. Для порівняння, за розміром тут понад сотня найбільших футбольних стадіонів світу. Новітню сонячну електростанцію в Токмаку почали будувати 2 роки тому. Окрім стаціонарних панелей, розробник використовує запатентовані так звані трекери – модулі, які постійно рухаються за сонцем. Це дійсно система слідження сонячних модулів за сонцем. На сьогоднішній день порядка 60 таких конструкцій знаходиться у нас на площадці. Момент по мощності – це порядка 5 кВт вони йдуть. Ну і, відповідно, відрізняються по КПД. Нині тут працюють 160 тисяч сонячних модулів потужністю 50 МВт. З впевненістю скажу, що це порядка 2 районних центри або город Локомотив, такого рівня, як Бердянськ. Подобна підстанція могла б забезпечити в плані енергоснабження. Сонячна електростанція працює лише у світлу пору дня, але цілий рік, незважаючи на опади чи похмуру погоду. Як кажуть фахівці, найкращий час для електрогенерації – коли сонце в зеніті. Генерація залежить від угла наклону, тобто сонце по відношенню до сонячної панелі, до модулю. Чим вище сонце над горизонтом, тим для нас краще. Вище всього, але цей період – май, июнь, июль. Поява сонячної електростанції дала Токмаку 120 нових робочих місць. Тут працювали понад 10 вітчизняних компаній-підрядників. Будівельники використали 2,5 тонни металевих конструкцій та 650 кілометрів кабелю. Нині триває будівництво другої черги потужністю 25 МВт. Після її запуску цей комплекс стане найпотужнішою сонячною електростанцією в Україні. Денис Розенков та Дмитро Дубіна. Факти. ICTV.